Після дворічної перерви у Львові знову зазвучав джаз. Поки виконавці повторюють музичні твори на сцені, за кулісами відвідувачів тестують на коронавірус. Адже Леополіс Джаз Фест – перше масштабне дійство в Україні за часів пандемії. Зареєструвалися буквально за 3 дні до виїзду, тож це дуже зручно. Ти обираєш час, в який тобі зручно підійти. Ось поруч ми це зробили, буквально 10 хвилин, дуже швидко ти отримуєш вже свої результати і все, 2 дні ти ходиш і не думаєш про те, що як тобі зайти. Почути звуки саксофона і контрабаса з'їхалися поціновувачі з різних куточків України. Хтось вперше, а хтось вдесяте. Джаз – це свобода. По-перше, а по-друге, це можливість спілкування в будь-якому форматі, на будь-якому континенті, між гарними людьми. Це найкраще, що у нас здобулося за останні 10 років насправді в Україні. Це джазовий фестиваль в Леополісі. Це дуже круті музиканти, класна атмосфера, розкішні абсолютно глядачі, які сюди з'їжджаються. Звісно, що потрібно якнайчастіше проводити, тому що це освічує сучасну молодь, в тому, що є хороша музика, що є погана музика, чим вона відрізняється. А ще це імпровізаційна музика, вона дозволяє тобі відкрити нові сторони в собі. Це варто спробувати кожному. Джазові мотиви лунають не лише на 3 традиційних локаціях Львова. Насолодитися музикою молодих джаз-бендів можна і в 2-поверховому автобусі, який курсує з центра міста до головної сцени заходу. Зачекалися джазового свята не лише відвідувачі, але й ресторатори. За їхніми підрахунками, гостей у місті побільшало на 20%. На період карантину все було дуже сумно, тому що моя робота саме залежить від людей, від кількості людей, від їхнього настрою. У зв'язку з фестивалем так, побільшало туристів. Я радий, що в нас розвивається внутрішній туризм, і ця подія, цей альфа-джаз, якраз допомагає розвитку внутрішнього туризму. Перший день ювілейного фестивалю відвідала рекордна кількість людей. Триватиме він до понеділка включно. Загалом на сценах виступить близько 200 музикантів з 18 країн світу. Марина Білоножка, Мар'яна Сич для «Апостроф ТІВІ».